25-річний киянин, який на Закарпатті ошукав двох пенсіонерок на понад 450 тисяч гривень, постане перед судом. Прокуратура скерувала до суду матеріали з обвинувальним актом. Пенсіонерці повідомили, що так званий онук, він перебуває в лікарні після аварії, його батько перебуває на операційному столі. Крім того, у аварії, в даній ДТП є потерпілі 3 тисячі гривень і понад 1100 доларів США. Загалом у злочинній схемі брали участь кілька осіб, кожен із яких виконував свою роль. Їхні особи наразі встановлюються. Потерпіла 80-річна ужгородка, і жінка віддала вже іншому цьому шахраю 5500 доларів США, 4000 євро та 6000 гривень. Всі ці кошти забирали кур'єри. Киянин знаходиться під вартою в СІЗО. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років.